Сьогодні в Ужгороді відбувся перший міжнародний конгрес координаційної платформи «Взаємодія». Він проходив у форматі дискусій, основними темами яких є взаємодія без кордонів, інструменти співпраці, координація та можливості. Учасники обговорювали підсумки минулого року, напрацьовували подальші плани, а також налагодження всебічної співпраці. Платформа «Взаємодія», де всі громадські організації, органи місцевого самоврядування, всі інституції можуть співпрацювати між собою, кожна громада, кожен голова громади має можливість знайти тут для себе партнера, чи це місто-партнер, чи це місто-побратим, для подальшої співпраці, для відновлення України і, звісно, для нашої перемоги. У нас представлена румунська делегація паном консулом Перу. У нас представлена словацька делегація, пан посол Словацької республіки Марек Шафін. У нас представлена Республіка Корея, пан Пол Чонг. В нас представлена Чеська республіка, не згадаю наразі хто, але мінімум трьома громадськими організаціями. У нас представлена Республіка Польща, в нас представлена Австрія і Германія. У залі близько 300 учасників, серед яких поважні гості з Австрії, Словаччини, Угорщини, Румунії, Польщі, Чехії, Німеччини, народні депутати України, представники Кабінету міністрів України Закарпатської ОВА, а також благодійних організацій. Кожен з присутніх намагається наблизити нашу перемогу. З першого дня агресії Росії проти України ми є поряд з українським народом. Було зроблено дуже багато заходів з боку Румунії на захист та допомогу вашій державі. В першу чергу ми опікуємося 100 тисячами громадян, що знаходяться на території Румунії. Все, що стосується гуманітарної та соціальної допомоги. І окремий напрямок – це гуманітарна допомога Україні. І ми будемо поряд з Україною до дня її перемоги. Закарпаття, як тиловий регіон, як ніколи підтримував нашу державу. Адже область межує з декількома європейськими державами. Важливо проводити такі заходи з міжнародними партнерами, на платформі яких обговорювати питання взаємодії, так як в перші дні війни всі країни, які межують з Україною зі сторони Заходу, Словаччина, Угорщина, Румунія, Польща, Австрія, Італія, всі допомагали нам, і інші країни Європейського Союзу допомагали нам максимально. Ми відчували цю допомогу на території Закарпаття, в першу чергу від Словаччини, від Угорщини, від Румунії. Це ті країни, які межують саме з Закарпаттям, і відповідно великий був об'єм гуманітарної допомоги. Ми знаємо, що приблизно в добу 20 вагонів залізничних ми відправляли в центральну Україну, де відповідно вже відбувався розподіл гуманітарної допомоги. Разом з тим, кожна територіальна громада отримувала свою гуманітарну допомогу, завдячуючи взаємодії з територіальними громадами саме європейських країн. На конференції були присутні представники з кожної з 64 громад нашого краю. Звичайно, що нам дуже приємно органам місцевого самоврядування бути сьогодні тут, тому що органи, до прикладу, наша громада, територіальна громада, міська територіальна громада міста Хуста має багато міст-побратимів, їх аж 10 наших міст-побратимів за кордоном. І хочу сказати, що дуже потужно нам допомагали нашим військовим, через нас допомагали другим нашим містам-побратимам українським, які є на теренах України. І нам важливо сьогодні почути другий досвід інших і громад, і громадських організацій, які сьогодні тут присутні. Обговорили стратегію відбудови України у післявоєнний час, а також про допомогу, яку надали Україні за період війни. І сьогодні ми можемо і робимо це, щоб допомагати нашим співвітчизникам. Близько 100 шелтерів, завдячуючи і роботі з міжнародними партнерами різних благодійних організацій, ООН, МОМ, Люди в біді, ЮНІСЕФ, і всі інші, які сьогодні допомагають нам. Ми кожен день закінчуємо ремонти і будівництво таких шелтерів, де наші українці зможуть проживати в хороших якісних умовах. Крім цього, на території Закарпаття працює, завдячуючи ініціативі ОВА, банк землі, і ми вже на квітень місяць плануємо передавати квартири, нові квартири для внутрішньопереміщених осіб. Рік спротиву України повномасштабній збройній агресії Російської Федерації показав, що коли ми об'єднані, згуртовані, усе можливо. За цей важкий рік Україна об'єднала навколо себе увесь світ. Міжнародні партнери надалі планують підтримувати Україну та разом розбудовувати нашу державу вже після війни.